слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Людина звучить гордо. Цей вислів, напевно, відомий вам, чи не так? Хоча він з'явився порівняно недавно, проте його зміст дуже добре відображає характер людства. Щоб це не було, чи кругосвітня подорож Магеллана, чи вихід у космічні простори, реакція завжди була однаковою. Людина пишалася собою, своїм розумом, своїми досягненнями. Що ж це за риса характеру, котра не тільки втілює в життя грандіозні проекти, а й викликає суперечності у всьому світі? Глянувши в тлумачний словник, знайдемо коротку характеристику гордої людини. Це людина, яка усвідомлює у всьому свою зверхність, а також болісно реагує на будь-яке зауваження. Звідки ж береться гордість? Відповідь на це запитання знаходимо в Євангелії від Марка, 7 розділі. Бо зсередини серця людини виходять злі помисли, перелюб, розпуста, вбивство, гордість. Як бачимо, Святе Письмо говорить, що гордість виходить із серця. А у книзі пророка Єремії, 17 розділі, читаємо: «Людське серце лукавіше над усе та невигойне». Ми народжені з лукавим серцем. Ми егоїстичні за своєю природою. Погляньте на маленьких дітей. Вже із самого народження вони вимагають до себе постійної уваги. Вони ще нічого не розуміють, але вже виявляють зародок егоїзму. Скористаємося ще раз тлумачним словником, де записане таке пояснення. Егоїзм – це себелюбство, надання власним інтересам більшої ваги, ніж інтересам інших. Отож, всі ми, так чи інакше, є егоїстами від природи і потенційно гордими людьми. Але чи можливо бути водночас християнином і гордою людиною? Що нам про це говорить Слово Боже? У приповістях Соломона читаємо: «Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком – бундючність». Отже, Господь говорить нам, що гордість – це індикатор швидкої загибелі. Горда людина не встоїть під час другого приходу Ісуса Христа на нашу землю, про який в Святому Слові написано десятки разів. Зважаючи на це, дуже актуально звучать слова апостола Павла, записані ним у другому посланні до Тимофія. Апостол звертається до свого учня, кажучи: «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді». На перший погляд здається, що гордість – це така собі риса характеру, яка нікому не заважає, і тому її не можна прирівнювати до якихось великих гріхів. Однак справа в тому, що гордість є першопричиною всіляких гріхів і, зрештою, веде до злочинних дій. З непомітного паростка вона розцвітає розкішним кущем і приносить свої гіркі плоди. Досліджуючи Писання, ми дізнаємося, що ворог людства – сатана – був скинутий з неба на землю. Виникає запитання: чому? Пророк Єзекіїль у 28 розділі своєї книги дає нам відповідь: «Високо неслось твоє серце від пишноти твоєї, через гординю стратив ти мудрість твою». Гордість у серці сатани зародилась ще тоді, коли він був осяйним херовимом. Вона ж, зрештою, і занапастила його. А тепер на підставі Святого Писання розглянемо, як Ісус Христос, Син Божий, вів себе, коли спокусник намагався нав'язувати йому почуття гордості. Оскільки Христос став одним із нас, тобто Сином Людським, сатана мав змогу спокушувати його. Читаємо у 4 розділі Євангелії від Матвія. Тоді Ісус був виведений духом у пустиню, щоб спокушав його диявол. Попостившись 40 днів та 40 ночей, потім зголоднів. І приступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти Син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібами». Перші слова диявола містять спокусу. Ісус Христос, який є творцем усього живого, як на землі, так і на небі, спокушуваний словами: «Якщо ти Син Божий».
Для того, щоб краще зрозуміти діалог, що виник в пустелі між Христом та Сатаною, уявіть собі на хвилину, що ваша дитина підбігає до вас і звертається з такими словами. «Якщо ти мій батько чи моя мати, то доведіть мені це». Цікаво, які почуття виникли у вас в цей момент. Напевно, ваша реакція була б не зовсім позитивною. Саме таку реакцію сподівався викликати в Ісуса великий спокусник, спрямовуючи свої стріли саме на те, щоб збудити у серці Христа гордість. Але Спаситель спокійно відповідає йому. Написано, не самим хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Як бачите, жодної негативної реакції на слова сатани. Це свідчить про відсутність гордощів у характері Христа. Володар Всесвіту, творець усього і не має гордості? Саме так. Цю істину Спаситель підтвердив Голгофським хрестом. В Євангелії від Марка в 4 розділі записана повчальна притча про сіяча. Якщо ви маєте вдома Біблію, чи принаймні Новий Завіт, обов'язково прочитайте її. А зараз ми зосередимо свою увагу лише на 5 тексті, де записано таке. Інше зерно впало на кам'янистий ґрунт, де було небагато землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока, а як сонце зійшло, то зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Що ж означає цей текст? Згідно з тлумаченням Христа, яке він надає в наступних віршах, кам'янистий ґрунт – це ті люди, котрі, коли почують слово, зараз же з радістю приймають його, але не мають в собі кореня і є нестійкими. Потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, зараз же зневірюються. Вам, напевно, доводилося бачити після великої бурі дерева, вирвані з корінням. Достатньо лише глянути на місце, де вони росли, щоб зробити висновок, чому це сталося. Справа в тому, що тільки верхній шар складається з доброї землі, а далі йде кам'янистий ґрунт. Міцний стовбур та розкішна крона – це ілюзія надійності. Але якщо таке дерево росте на кам'янистому ґрунті, то воно приречене. І перша ж сильна буря звалить його на землю. Який же з цього урок для нас з вами? Якщо Слово Боже прищепилося в нашому серці, якщо воно росте і навіть плодоносить, це чудово, але це ще не все. Ми повинні цілком серйозно дослідити, чи не росте це Слово на кам'янистому ґрунті. У 7 розділі книги «Об'явлення» Йоанн Богослов пише – «А після цього бачив я 4 ангелів, які стояли на 4 сторонах світу, тримаючи 4 вітри землі, щоб вітер не дув ні на землю, ні на море, ні на кожне дерево. І бачив я іншого ангела, котрий сходив від сходу сонця і мав печать Бога живого. І скрикнув він гучним голосом до 4 ангелів, котрим дано шкодити землі і морю, кажучи: не шкодьте ні землі, ні морю, ні деревам, аж поки не покладемо печаті на чолах слуг Бога нашого. Настане час, і Господь скаже ангелам відпустити 4 вітри. А пророк Ісаїя звертається до нас, попереджаючи: бо настане день Господа Саваофа на все горде і на бундючене, і на все, що високо несеться, і понижене буде воно. Уявіть собі, скільки буде зруйнованих надій, скільки дерев буде лежати на землі. Міцні, процвітаючі в цьому житті, можливо, зовнішньо ввічливі люди, опиняться в епіцентрі жахливої бурі. А чи зможемо встояти ми? Якщо гордість вкралася в наше серце і звила собі в затишному кутку зручне гніздечко, то ми не витримаємо натиску вітру. Але що ж нам робити? Як звільнитися від гордості? Як змінити своє лукаве серце? Адже у зв'язку із своєю гріховною природою ми самі не зможемо цього зробити.
Не впадайте у відчай, друзі, бо є вихід із цього становища. Колись цар Давид сказав такі слова: «Слово Твоє – світильник перед ногами моїми і світло на стежці моїй». Так, саме через Слово Боже ми одержуємо надію на спасіння. Саме воно дає нам змогу пізнати того, в кому немає гордості. Лише Біблія відкриває нам, що Син Божий здатний через Духа Святого перетворити кам'янистий ґрунт нашого серця на добру ріллю. Христос ще й сьогодні закликає: «Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені працею, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Не журися й не плач, озирнися й побач, голови не схиляй, погляд вгору звертай, над тобою стоїть кожний день, кожну свята, та що з неба зійшла, над тобою стоїть кожний день, кожну мить, постать ніжна й свята, та що з неба зійшла. Не засмучуй її, бо лиш тут на землі постать Твого Христа щастя й мир принесла. Він страждав за усіх, він помер на хресті. Радіопрограму провели Іван і Агнеса Чернички. Якщо у вас виникають питання, пишіть нам на адресу заочної біблійної школи, Київ 71, поштова скринька 36. До наступної зустрічі! Додому веде.